Петиція щодо порятунку Сенцова на сайті Білого дому набрала необхідні голоси. Юдейський Новий рік наближається. Умань приймає перших паломників. І в Софії київські відвідувачам вперше покажуть унікальні мозаїки. В ефірі новини. Огляньмо головні події першої половини дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І почнемо з авіакатастрофи у середмісті столиці. Двоє людей постраждали сьогодні у результаті падіння вертольота просто посеред міста на Трухановому острові. Усі подробиці зараз дізнаємося від мого колеги Сергія Ружицького. Він зараз перебуває на місці аварії. Сергію, вітаю. Що вам відомо на тепер і що відбувається там на місці? Олексій, вітаю. Так, ми зараз знаходимося на місці, власне, самої трощі. Відомо, що гелікоптер впав. Це відстань орієнтовно 5 кілометрів від північного моста, який раніше називався Московським. Але також є інформація, що цей гелікоптер здійнявся в небо зі злетного майданчика, який знаходиться на території столичного гідропарку. Відомо про двох поранених. Є інформація про те, що вони зараз у лікарні, їх здоров'я нічого не загрожує. Ми поговорили тут з рятувальниками, коментарів конкретних ніхто не дає, але відомо, що один з постраждалих зумів сам дістатися карети швидкої допомоги, а от іншого орієнтовно годину довелося діставати з кабіни гелікоптера. Гелікоптер має такі пошкодження, що саме кабіна пошкоджена, а десь відсотків 80 уціліло. Зараз ми знаходимося тут. Знову ж таки, повторюсь, коментарів ніхто не дає. Триває оперативна робота. Лише по завершенню планового огляду буде відомо якась додаткова інформація. Між собою рятувальники кажуть про те, що дійсно пощастило пілотам, адже в цьому місці Труханова острова багато дерев, кущів, і тому такі сосни високі, і власне самі кущі, вони дещо пом'якшили саме падіння. Інакше можна було б говорити про куди більш серйозні наслідки. Олексію. Сергію, дякую. На зв'язку зі студією був мій колега Сергій Ружицький. Він знаходиться на Трухановому острові. Це в середмісті Києва, де сьогодні вранці упав вертоліт. Усю подальшу інформацію ми розкажемо вже в наступних випусках, а тепер йдемо далі. І новини зі сходу України. Там один український боєць загинув, трьох було поранено протягом доби, що минула. Ситуація загострюється. Російські бойовики відкривали вогонь 31 раз, били здебільшого з гранатометів, атакували на всіх напрямах. У Красногорівці поблизу Донецька пошкоджено житловий будинок, не вщухла стрілянина і після півночі зафіксовано вже 4 ворожі обстріли. Неспокійно і на Світлодарській дузі поблизу окупованого Дебальцевого за те, що було нетривалим лише кілька днів, і російські найманці знову відкрили вогонь по укріпленнях наших бійців. Докладніше розкаже Геннадій Вівденко. Давно вже, давно ми з нього не працювали. Чому? Та не доводилося ще. Прям так сильно подавляти противника вогнем. Однак за ці дві доби довелося таки гасити вогневі точки противника з автоматів, визнає офіцер Ярослав. Ми в основному додержуємося тиші, але коли вже от прям позарез уже вони надоїли, то тоді вже починаємо, звісно, трохи відповідь давати. Ворог атакує здебільшого зі стрілецької зброї у цьому районі, переважно під прикриттям темряви. Наші припускають, можливо, у траншеях з тієї сторони відбулася двотижнева ротація. Бойовики там зараз агресивніші. Знову, значить, почали простріли стрілкового оружия. От. Где-то более целенаправленно была стрельба, где-то просто это чувствовало, что это прострел одиночными. Можно сказать, хитро поступают, как бы тихо-тихо-тихо, вот, а потом приходит там РПГ, у них там вот, копейка работает, напряженка она есть. За інформацією розвідки з цього напряму, противник намагається промацати наші сили і зухвало демонструє свою присутність. Проте загартовані українські воїни жартома називають таку бойову обстановку майже перемир'ям. Якщо раніше Світлодарська дуга проходила по зведенням штабу операції об'єднаних сил як одна із найгарячіших точок фронту на Донбасі, то тепер противник тут поводиться значно тихіше. Однак час від часу з того боку лунають вибухи. Інтервал 15-30 хвилин. Ворог споруджує нові траншеї. Бойовики підривають кам'янистий ґрунт з тієї сторони. Это обычно ведутся инженерные работы. Вот мы видим эти взрывы, пыль.
Вот, все. Ну, то есть, вот такая же почва у них, они окапываются там и так далее. Наші воїни теж не сплять. Донецький степ, температура все ще вище 30. Поки денне затища, набивають мішки ґрунтом та місцевим сланцем для укріплення своїх бліндажів. Ви самі бачите, який ґрунт. Один камінь. Техніку собі підігнати можна, якийсь ескаватор чи щось таке? Нежелательно, тому що хоч розстояння велике, але звук чути. Можуть попасти. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Понад 100 тисяч людей підписали петицію про звільнення українського політичного в'язня Олега Сенцова на сайті Білого Дому. За правилами ресурсу, тепер документ повинна розглянути американська влада і допомогти вирішити проблему. Необхідну кількість підписів зібрали ще за 2 доби до кінця терміну. Петиції 8 вересня українці так активно голосували, що сайт упав. Після 78 тисяч підписів із території України проголосувати стало неможливо. Верховна Рада сьогодні взялася за питання соціального захисту військовослужбовців. Детальніше про це розпитаємо Ксенію Барвіненко. Вона зараз на зв'язку з парламенту. Ксенія, добрий день, вам слово. Вітаю, Олексію. Так, робота парламенту сьогодні розпочалась із розгляду законопроєктів блоку національної безпеки. Зазначу, попрацювали нардепи досить продуктивно, розглянули одразу кілька законопроєктів з цього блоку, зокрема, законопроєкт щодо посилення соціального захисту військовослужбовців. А саме, сім'я колишнього військового зможе отримати грошову допомогу, якщо він помер від поранень чи травм протягом року після звільнення зі служби. Також розглянули законопроєкт щодо забезпечення рівних прав чоловіків і жінок під час проходження служби. Найбільш обговорюваним став законопроект щодо закріплення офіційним вітанням Збройних сил України слів «Слава Україні! Героям слава!». Закріпити нове вітання «Слава Україні! Героям слава!», а також впорядкувати ритуал підняття державного прапору України. Крім того, у законопроєкті пропонується слово «товаришу» замінити словами «товаришу пане» при зверненні до військовослужбовців. Пропонуємо Національну поліцію так само прирівняти до статусу тих осіб, які безпосередньо законом керуються про проходження військової служби. Таке почесне вітання, як «Слава Україні», Україні «Героям слава» буде так само на рівні закону закріплено за Національною поліцією. Цей проект закону підтримали 283 нардепа. Документ ухвалили за основу. Тепер проект закону надійде до комітету, де профільний комітет внесе всі зауваження і пропозиції нардепів. І вже потім документ винесуть на голосування під купол для ухвалення його в цілому. Олексію. Дякую вам, Ксенія. Я нагадаю, на прямому зв'язку була Ксенія Барвіненко. Вона розповідала про роботу українських депутатів. Ну, а шведські депутати проти будівництва Північного потоку 2. Про це повідомила радіостанція Sveriges Radio. Газопровід негативно вплине на екологію та безпеку. Так заявила уповноважена помірної коаліційної партії з питань ЄС Карин Енстрем. За її словами, депутати активно борються за те, щоб усіма можливими способами зупинити цей проект. Представниця шведської християнсько-демократичної партії Ларс Адактуссон заявила, Росія не дотримується міжнародного права, будуючи Північний потік 2, а у шведській партії Зелених закликали Єврокомісію змінити законодавство, аби згодом заблокувати цей проект. У Греції 6 українських моряків засудили за звинуваченнями у перевезенні біженців. 2 українців, які працювали на прогулянкових суднах у Туреччині, отримали по 18 місяців за ґратами. Ще 4 – максимальні терміни ув'язнення – 25 і більше років. Згідно з грецькими законами, українці отримують 10 або 15 років за кожного біженця на борту. Раніше в МЗС повідомляли, що близько 250 українських моряків перебувають під арештом у Греції та Італії. Більшість за перевезення нелегалів. Україна та Греція мають намір укласти двосторонню угоду, щоб тим морякам, яких умовно або достроково звільнили, дозволили повернутися додому.
До Умані на святкування Рошашана приїхали вже близько 3 тисяч паломників. Загалом на юдейський Новий рік у місті очікують 40 тисяч хасидів, так повідомили правоохоронці. За словами керівника патрульної поліції Олександра Пацевича, гарантувати порядок і безпеку в місті правоохоронці Черкащини готові. Окрім того, українцям допомагатимуть 20 ізраїльських поліцейських, які прибудуть до Умані сьогодні. Цього разу юдейський Новий рік припадає на 9-11 вересня. Зухвале пограбування у Рівному. Троє зловмисників напали на 50-річного рівнянина та його сина і відібрали 70 тисяч доларів. Розбійний напад стався просто у дворі багатоквартирного будинку. Сусіди запевнили, що нічого не бачили. Батько та син сідали у власну автівку, коли дорогу їм перегородила сіра Ауді. З неї вийшли озброєні чоловіки, наставили пістолети та забрали дві сумки з доларами. Постраждалі займаються обміном валют. Оголошено план перехоплення. У Дніпрі цієї ночі згоріли два дорогих автомобілі. У центрі міста у дворі спалахнули «Тесла» і «Лексус». Машини були припарковані близько одна до одної. Вогонь швидко знищив обидві. Відновленню вони не підлягають. Полум'я було настільки потужним, що перекинулося і на сусідню будівлю. Зайнялася стіна. Надзвичайники поки що не встановили причини пожежі, проте власники припустили, що це був підпал. Справжню причину встановлюють слідчі. Місто Сміла, що на Черкащині, знову в новинах. Багатостраждальний райцентр неодноразово привертав увагу журналістів численними комунальними проблемами. І цього разу історія про місцевого активіста. Цей чоловік вирішив судитися з перевізниками. Вони самочинно підвищили вартість проїзду із 1 вересня. Час пік скінчився, та на смілянських зупинках людей хоч греблю гати. Пасажири нарікають, маршрутки ходять, як заманеться. Точного графіку немає. Технічний стан жахає, а на додачу ще й вартість квитка. З 1 вересня перевізники підняли з 4,5 гривень до 5. Буквально 30-го їхала за 5 гривень, за 4,50. Заходжу, дивлюся, об'ява 5 гривень. Все? А пенсія не піднялась. Пенсії навіть немає 1,5 тисячі в мене лічно. Подійка, ми не рішаємо ці питання. Вже бумажка прийшла. Жителів Сміли до здорожчання проїзду перевізники готували щонайменше місяць. У всіх маршрутках розвісили оголошення. Та повністю процедура не була дотримана, запевняє активіст Ілля Слободяник. Виконком такого рішення не ухвалив. Проте власників маршруток це не зупинило. А ви знаєте, що це є злочин, шахрайство? Перевізник вчиняє злочин і ви є його співучасником. Це перевізник. Будь ласка, ви водій. Це перевізник. 70-тисячне місто обслуговує три компанії, і всі як одна підвищили вартість послуги. Схема перевірена, каже активіст. На початку 2017-го вони так само без рішення виконавчого комітету змінили тариф з 4 гривень на 4,50. І тоді підприємцям це зійшло з рук. Ці 4,50 вони через 7 місяців прийшли знову виконком, сказали, давайте проголосуємо. І проголосували за прийняття новий тариф 4,50, узаконили його. Своє самовправство перевізники пояснюють скрутою. Якщо ми щось не так робимо, розстрійте з нами договір, подайте в суд, і ми прийдемо в суд. Якщо нас міська влада не чує, то ми прийдемо в суд і будемо доказувати там. Але розривати договори з перевізниками у мерії не поспішають. Була альтернатива, то я не можу цього сказати, що у нас є можливість, добре, ви не сумлінно виконуєте свої обов'язки, ми беремо другу компанію. Таких можливостей на даний момент у нашого міста немає. Мерія відправила листи перевізникам, щоб ті пояснили, на якій підставі здорожчав проїзд. Тільки після їхньої відповіді має зібратися транспортна комісія, яка буде в усьому розбиратись. А от Ілля Слободяник зволікати не став і готує позов до суду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Дорога як смуга перешкод. Жителі частини Броварського району Київщини вже 2 роки просять відремонтувати місцеву трасу. Селяни бідкаються, що настане осіння негода, проїхати цим шляхом буде неможливо. Дорога Шевченкове-Русанів-Кулаженці з'єднує населені пункти Броварського району. Із 20 кілометрів автошляху – 5 суцільні вибоїни та рови. Капітально не ремонтували дорогу ще від радянських часів. Дорога в нас взагалі шикарна. Ви ж бачите, які ями, які горби, волни, літають машини в нас. Дуже ям багато. І вона строїлася давно і не відповідає нашим вже такій техніці, яка зараз їздить.
Селяни нарікають, автівки ламаються чи не щодня. Найстрашніше їздити восени та навесні. Коли провалі на дорогах заповнені водою, помітити їх практично неможливо. Ходовая, все ламається, кожен рік ходовую ремонтуємо. Це ж теж воно, а воно стоїть не копійки, а саме що ці гроші. Час від часу відмовляються їздити автошляхом і місцеві перевізники. А саме вони щодня підвозять 28 дітей з Кулаженців до Світельнянської школи. Якщо автобуси перестануть курсувати, село залишиться відрізаним від зовнішнього світу. Доїжджаєш до цього села, а далі душа болить за цю техніку, за це все. Спершу полагодити дорогу селянам обіцяли в «Укравтодорі». Служба автомобільних доріг у Київській області обіцяла у 2017 році розпочати ремонт даної дороги за умови сприятливих погодних умов. Але ну так склалося, за їхніми мабуть, переконаннями, що таких благоприятних умов у 2017 році не було. А від початку цього року автошляхами місцевого значення опікується обласна держадміністрація. У лютому селяни звернулися туди. І чиновники пообіцяли, дорогу відремонтують упродовж 2018-го. Однак і досі жодних робіт так і не розпочали. Навіть та обіцянка, яку вони дають уже другий раз, вона не виконується на протязі року. То коли ж все ж таки відремонтують горизвісну дорогу? З цим питанням ми звернулися до Департаменту регіонального розвитку та житлово-комунального господарства Київської обласної адміністрації. Утім, відповіді поки що не отримали. Юлія Касян, Вячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Повідомлення з-за кордону. 20 людей загинули, 70 поранені внаслідок двох потужних вибухів під час спортивних змагань у Кабулі. Про це повідомила агенція Reuters. Наразі відомо, що смертник підірвав себе, щойно зайшов до спортивної зали. Другий вибух стався трохи згодом, рвонуло в автівці, припаркованій поруч. Припускають, що автівка була спрямована проти ця атака була спрямована проти працівників екстрених служб, які прибули на місце події. Також загинули двоє журналістів місцевого телеканалу. Поки що жодне терористичне угруповання не взяло на себе відповідальність за напад. Британія терміново скликає Раду безпеки ООН щодо справи про отруєння у Солсбері. Засідання відбудеться сьогодні. За словами постійної представниці Британії в ООН Карен Пірс, членів Радбезу повідомлять про нові дані у справі Скрипалів. Напередодні в Британії назвали імена двох росіян, яких вважають виконавцями отруєння у Солсбері. Це Олександр Петров та Руслан Боширов. Наступний спільний саміт КНДР та Південної Кореї розпочнеться 18 вересня у Пхеньяні. Дату зустрічі лідерів двох країн Кім Чен Іна та Мун Дже Іна узгодили під час візиту південнокорейської делегації до столиці КНДР напередодні. Переговори триватимуть три дні. Під час саміту обговорять денуклеаризацію Корейського півострова. Кім Чен Ін заявив, що разом із країною-сусідкою прагне повністю усунути небезпеку збройного конфлікту і жаху війни на Корейському півострові. Парагвай передумав переносити своє посольство до Єрусалима, де представництво негайно повернуть до Тель-Авіва, так повідомив міністр закордонних справ країни Луїс Кастільйоні. За його словами, таким чином Парагвай хоче зробити свій внесок у досягнення чесного і надійного миру на Близькому Сході. А попереднє рішення президента Гораса Картеса про переведення посольства до Єрусалима Кастільйоні назвав невиправданим. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньягу після такого кроку розпорядився закрити ізраїльське посольство у Парагваї. Потужний землетрус магнітудою 6,7 сколихнув північний японський острів Хоккайдо. Двоє людей загинули, 32 зникли, ще 120 травмовані. Без струму лишилися мільйони мешканців. На острові тимчасово закрили електростанції. Поблизу містечка Ацума сталися масштабні суви. Підземні поштовхи зруйнували десятки будинків. Фахівці попередили, упродовж тижня сейсмічна активність зросте. На острові можливі нові землетруси, і цей уже другий за добу. Правильно поводитися під час землетрусів японців навчають з малку. У початкових класах шкіл проводять спеціальні заняття. І як малеча засвоює життєво важливі навички, побачимо далі.
У середмісті Токіо у початковій школі заняття у перших класах розпочинається із так званих уроків виживання. Місцеві діти добре знають, землетруси у їхньому регіоні – явище звичне. А тому уважно слухають класного керівника, яка проводить спеціальну лекцію. Перша година заняття присвячена великому землетрусу в Канто, який у 1923 році майже вщент зруйнував Токіо та Йокогаму. Решта уроку практична. На ній першачки опановують основні правила поведінки під час стихійного лиха. Я вже знаю, що коли починаються підземні поштовхи, я маю лізти під стіл та закривати голову від уламків. Ховатися під столом – це незначна частина того, що треба робити під час землетрусу. За допомогою рупора директор школи інформує про наступні кроки – закрити рот та ніс рукою або частиною одягу, дістати спеціальні головні убори, які захищатимуть голову, і за командою вчителя вишикуватися парами і вийти на відкритий стадіон, де найменша кількість ліній електропередач та будівель. Коли справа доходить до стихійних явищ та катастроф, ми маємо розуміти, вони можуть статися будь-якої миті. Тож ми, японці, повинні навчитися жити з цим і навчити наших дітей правильно поводитися під час землетрусу. Коли практична частина закінчилася, малеча повертається до щоденних класних занять. Влада Японії спеціально ввела до програми обов'язковий урок виживання, який мають проводити на початку шкільного навчального року. Педагоги вірять, такі тренінги значно зменшать кількість постраждалих під час землетрусів. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Найбільшу у світі вітряну ферму на воді сьогодні відкриють біля північно-західного узбережжя Британії. Вона займає 14,5 тисяч гектарів площі в Ірландському морі. За розміром це як 20 тисяч футбольних полів. 87 вітряків забезпечуватимуть електроенергією майже 600 тисяч будинків. Турбіни тут теж найвищі у світі – 195 метрів. Збудувала ферму найбільша енергетична компанія Данії. Її зведення тривало 3 роки. У Києві у Софійському соборі вперше відкриють для відвідувачів оригінальні мозаїки, які ховалися раніше під шаром фарби. Ці знахідки виявили під час реставрації мозаїк, фресок та олійного живопису першої половини 11 століття. Про тонкощі реставраційної роботи розкаже Катерина Сривкова. Реставрація південної частини підкупольного простору почалася майже місяць тому. Такі роботи необхідно проводити кожні 20-25 років. Та цю ділянку собору не відновлювали з радянських часів. Ось тут на висоті майже 20 метрів працюють майстри-реставратори. Рештування надійні, конструкція не хитається, тож бути тут безпечно, якщо обережно. Наразі реставрують тисячолітні мозаїки та фрески. Вже з'явилися перші відкриття. З якихось причин реставратори радянського часу, які працювали, вони деякі мозаїки трохи так зафарбували не тим кольором, який є насправді в цих мозаїках. Для чого це було зроблено, ми не можемо сказати. Майстри дбайливо та обережно знімають стару фарбу, аби вперше відкрити відвідувачам оригінальні кольори давньої мозаїки. Ну, тут бачите смуги. Тобто золоте тло, а зверху була намальована біла смуга. От. Тут теж ці камінчики були замальовані червоним. От зараз я їх відмиваю. От обрамлення цих медальйонів сільських мучеників, вони по якійсь причині були перекрашені масляною краскою, змінився цвіт. От. А зараз вже реставратори пооткривали подлинне обрамлення. Утрачені камінчики смальти за новою технологією замінюють імітацією, зробленою зі спеціальної пасти. Раніше ставили автентичні камінчики, але просто зараз це вважається вже не науково, тому що ми не знаємо, звідки вони впали, там, і ставимо зовсім в нове місце, тобто ми не знаємо точно звідки. Робота на такій висоті для майстрів поступово стає звичайною буденністю. Ну, я думаю, що всім повинно бути комфортно, мені комфортно. Науковці здійснюють не лише реставрацію, а й проводять дослідницьку роботу. Аналізують будівельні матеріали, які використовувалися на час створення фресок. Це допоможе точніше визначити вік пам'яток та дізнатися, як саме оздоблювали Софію Київську. Завершити роботи планують протягом кількох місяців, а тим часом музей відкритий для відвідувачів. Катерина Сривкова, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде о 17:40, як завжди. Ми тоді поговоримо про події дня в цілому. На все добре.